Поповнення у Луцькому зоопарку. Там з'явилось двоє нових мешканців. Він – Яцик, вона – Зірка. Хто ця парочка? Дивіться далі. Це молода пара свійських яків, поширених у Південній та Східній Азії. Нещодавно ці кремезні тварини із довгою шерстю стали мешканцями Луцького зоопарку. Їх привезли зі звіринця партнера Лімбопо, що на Львівщині. Які – це домашні. Мають гарні імена, хлопчика звати Яцик, дівчинку Зірка, направду, як на львівський мотив. В країні поширення – це Південна і Східна Азія. Цих тварин використовують так само, як в нас на Волині, худобу, як корови чи бики. Це і для м'яса, і для шерсті, і для молока, і також використовують як транспортний засіб. Тому ця порода називається свійський як. В природі ще лишилися дикий підвид цього яка, але вони різняться і за розмірами, і, звичайно, способом життя. Оселили нових мешканців із роду биків поряд із іншими копитними – валійськими козами. Сусіди помиряться, переконані у звіринці. Кажуть, парочка вже обживається і спокійно приймає їжу від людей. Це означає, що дорогу і новосілля пережили добре. Це тварини взагалі мирні, до себе підпускають, з ними немає таких проблем. Годуємо, як і решту травоїдів, трава, сіно, поки вони нас не освоїлись, це йде на сухий корм, поки вони переведуться на наш раціон, тому що все одно, як не крути, в кожному господарстві раціон свій. Поки тиждень вони більш-менш такі суховаті, трава і сіно, потім вводити корм звичайний. Як і тварини для Луцького зоопарку не нові. 15 років тому тут був представник цього виду – Яша. Він прожив довге, однак одиноке життя у звіринці, бо пару для нього так і не знайшли. Ми вже досить давно хотіли цей вид тварин для нашого зоопарку, тому що основним плюсом для них є нормальне перенесення наших погодних умов і зими. Їм не треба будувати теплі приміщення. І тому, коли ми почали шукати саме цей вид тварин, звичайно, була умова, що ми беремо зразу пару. Яцику 6, Зірка на рік молодша. Тривалість життя тварин до 20 років. Цікаво спостерігати за ними взимку. Чорні велетні не бояться снігу та холоду. Їх захищає густа спідниця із шерсті. Поряд із яками ще є місце. Туди планують оселити хижаків. Швидше за все, це будуть рисі.